Стілах чи стілах, це що ви маєте на увазі? Це цибуля багатоярусна. От вона, оце її стрілка. А спочатку вона пускає пір'я. І пір'я ви їсте. Саму цибулину, ну, хочете їжте, хочете не їжте, діло хазяйське. А оці штучки, цими розводяться вони. Це такі цибулиночки. Вони можуть бути, дивіться, більшенькі. Якщо цибулина була велика, значить вона більш може таку цибулинку дати. Або велику ось, багато їх тут, дрібненьких, понімаєте? Їсться тут пір'я. Стрілка оця теж їсться, вона така пустенька, можна її їсти, якщо хочете. І можна їсти саму цибулину, це ж таке діло. Я продаю по 100 гривень за півлітрову баночку, тому що тут їх просто мільйони трошки. Вони самі цибулинки дрібненькі, кожна цибулинка, вона проросте. Я їх навмисно не роз'єдную, тому що ну, це просто гектарними можна засадити, розумієте? Тому бажаєте замовити, пишіть. У мене ще є рокамболь. Дивіться, є і однозубка, є і ось такі. Є маленькі, якщо цікавить, це рокамболь. Бачите, ось такі дрібненькі. І звичайний часник домашній. Теж от такі. 125 гривень за кілограм. Тому пишіть.